Доброго ранку! Якщо вам раптом у житті не вистачає подій, то дивіться нашу наступну розмову і знайомтеся з нашою гостею. А той, хто дивиться нашу програму, цю гостю точно знає. Євгеній Напуда – завідувач відділом обслуговування Закарпатської обласної наукової універсальної бібліотеки Федора Потушняка. І будемо ми говорити з нашою гостею про бібліотечні заходи, які дуже часто влаштовує наша бібліотека. Женечка, доброго! Доброго ранку! Отже, вам, як завжди, є про що розповісти. Мені здається, що якщо випадково трапиться в нашій програмі якийсь форс-мажорний випадок, і в нас злетить гість, так професійними термінами буду говорити, то ви точно та людина, яка навіть серед ночі можна зателефонувати і попросити прийти в ефір і нас виручити, ви точно зможете це зробити, тому що у вас в голові і взагалі у ваших планах завжди дуже багато ідей і завжди багато заходів, над якими ви працюєте, які організовуєте. Отже. Так, ми завжди намагаємося урізноманітнювати культурне життя міста, і тому намагаємося завжди готувати щоразу якісь нові, цікаві літературні, культурні, креативні, інноваційні заходи, події та акції. Ну, от, до прикладу, сьогодні у нас о 17-й годині відбудеться презентація збірника «Іван Чендей у колі сучасників». Я знаю, що моя колега Іванка Когут, яка є редактором нашої бібліотеки, вона завтра буде у вашій студії буде більш детально розповідати про сам збірник, принесе його і покаже, адже вона також війшла у коло укладачів цього збірника. А сьогодні ми його будемо презентувати у нашій бібліотеці. Це дуже об'ємне, ґрунтовне наукове дослідження. Там зібрані спогади сучасників про Івана Чендея, його спогади про його сучасників, також спогади його родини, доньки та покійної дружини. Дуже багато архівних фотоматеріалів. Тобто дуже цікаво буде, і я запрошую всіх сьогодні на 17-ту годину на презентацію книги «Іван Чендей у колі сучасників». Ну, а в п'ятницю у нас продовжується цикл лекцій у рамках такого міні-проекту «Нематеріальний світ і наша з ним взаємодія», де наші лектори щоп'ятниці приходять і розказують про те, як людина має бути в гармонії з собою і світом, якими мають бути її думки, як правильно мислити для того, щоб нематеріальний світ був якомога більше приносив користі нам у матеріальному світі. Женечка, а хто є лекторами? Володимир Суран і Євген Білий. До речі, Володимир був також у вашій студії, він розповідав трошечки про ці наші лекції, цикл, і я запрошую. Тобто ці двоє людей завжди проводять лекції, чи лектори міняються? Вони міняються або ж вдвох проводять. Вони мають свої теми і розповідають, спілкуються із бажаючими. Тож у п'ятницю о 16-й годині можна буде прийти і задати питання лекторам на такі духовні, високі теми. А от ви на цих заходах буваєте, так, на цих лекціях? Звичайно. Що ви виносите для себе? Ви знаєте, це лекція триває годину, і особисто мені дуже подобається, мені дуже комфортно там перебувати, адже там панує надзвичайно приємна атмосфера, я би назвала її навіть медитативною. Минулого разу ми навіть обговорювали теми чакр, розповідали нам лектори, як потрібно працювати над своїми чакрами. І дуже класно, тому що настільки заспокоюєшся після таких лекцій, і якийсь такий внутрішній стан спокою наступає. Тут така невеличка медитація у бібліотеці. А хто ще є відвідувачами таких лекцій? Це особлива категорія. Так, так, це така зацікавлена аудиторія, яка розуміє, про що йде мова на таких лекціях. Звичайно, ми поширюємо інформацію через соціальні мережі, у пресі, в онлайн-медіа-виданнях. І люди, які зацікавлені, вони приходять, іноді бувають навіть наші бібліотечні працівники, які в свій неробочий час зацікавлюються такими лекціями, також приходять. Але продовжую анонсувати наші події. У неділю о 13:00 у нас також буде презентація книги юної ужгородської письменниці Інни Магас. Книжка називається «Що мені звичайного». Треба цю письменницю в ефір програми. Їй 15 років. Це вже її друга книга. Талановита. Так. Говорять про неї наші критики, що це майбутній буде такий письменник, про яку ми ще дізнаємось. Так.
Вона видала одну книгу для дитячого віку, я пам'ятаю, 2 роки тому, здається, була презентація в міській бібліотеці. І вона продовжує писати, і у неділю о 13:00 буде презентувати свою нову книгу. Також на презентації передбачені призи, вікторина, конкурси. Ну, тож для підлітків і їхніх батьків це буде дуже цікаво. Бібліотеки немає вихідних? У бібліотеці єдиний день вихідний – це субота. А в неділю ви працюєте? В неділю ми завжди працюємо з 10 до 17 години. А відпустка в бібліотеки є? У бібліотекарів є, у бібліотеці немає. Так, ну і звичайно наступний тиждень готується Ужгород приймати десант літераторів з цілої України. Відбудеться наш книжковий фестиваль «Книга Фест 2017». Цього року, до речі, наша бібліотека є одним із співорганізаторів цього фестивалю. Ми чекаємо Володимира Лиса, який 24 травня разом з Надією Гуменюк о 17:00 в нашій бібліотеці будуть давати творчу зустріч, а також презентувати свої нові книги. В рамках книги «Фест» от ми організували приїзд Володимира Лиса. 25 травня вже в Совиному гнізді до цього року буде проходити книга «Фест». Передбачено дуже багато різних презентацій, різних письменників. Також буде презентація художника книги, молодої ілюстраторки книги Олени Бугрянкової, яка нещодавно також презентувала книгу. Вона в нас була в гостях з цією книгою. Від Емми Левацької буде виставка «Літературні ветинанки». Ветинанки на тему книжки, на тему творчості закарпатських письменників. Презентація цієї виставки також буде у нашій бібліотеці. І книга «Фест» цього року локацією було визначено Совине гніздо, але кілька заходів будуть проходити у нашій бібліотеці. Ну і звичайно, 25 травня о 17:30 відбудеться презентація книги нової Андрія Любки «Саудади». Ого! Так. Тому я запрошую всіх відвідати книжкове свято і слідкувати за постами нашої бібліотеці у Фейсбук і завжди бути в курсі подій. Голодні читачі так. Матимуть їжу так, духовну. Так, так. Женечка, ваша це організаційна робота, тому що від організації заходу багато чого залежить. Залежить, можливо, відсотків 30-40 взагалі проведення презентації, проведення фестивалів. І організаційна робота має величезне значення. Як вам вдається, вам це подобається, наскільки це складно організувати у масштабах нашого міста, наприклад, такий фестиваль, як книжковий і так далі? Ви знаєте, насправді долучились до організації надзвичайно багато людей. І управління культури, і департамент інформаційної комунікації з громадськістю Закарпатської ОДА. Він, до речі, є одним із ініціаторів організації книжкового фестивалю. І наша бібліотека, і всі небайдужі громадські активісти, письменники. Тобто праці для того, щоб відбулося такий фестиваль, вкладено дуже багато, і ми зараз потужно над цим працюємо, тому що треба прорахувати всю логістику для приїзду гостей, треба наповнити програму, щоб не було якихось форс-мажорів. От. І, до речі, я ще забула проанонсувати, до нас також в рамках книги «Фесту» приїжджає проєкт «Парасоль», соціальний проєкт, який буде арт-проєкт, який підтримує виїзні служби паліативної допомоги. І в рамках цього проєкту також буде презентація ілюстрованої збірки оповідань і есеїв «Парасоль» видавництво «Старого Лева» за участі художників Олекси Мана, Андрія Єрмоленка, журналіста і письменника Олександра Михельсона, фотографа проєкту Романа Закревського. Тобто теж дуже така цікава буде подія, цікава презентація. От, і щоразу, коли люди до нас приїжджають, або хтось висловлює бажання презентувати або провести той чи інший захід, це, звичайно, багато вкладено сил, організаційних моментів, навіть того ж, з приводу того ж інформування про подію. Тому, я би сказала, не 30-40, а 50% успіху заходу залежить від його організації. Хто вам ще допомагає? Хто цю роботу виконує разом з вами на рівні, можливо? Ну, у нас в бібліотеці панує
дружелюбна атмосфера і взаємодопомога. І це не пусті слова, вона справді у вас така. Так, так і є, і тому завжди у нас кожен працівник, будемо казати, на підхваті. Є окремо визначена група людей, ініціативна група, двигун бібліотеки, який займається саме такими організацією таких подій, такою безпосередньою роботою. Ну і, звичайно, всі решта, всі наші колеги, вони нам допомагають, коли що потрібно. Навіть не кажучи про те, що там стули перенести в нашому залі, трансформери, там виставки швиденько скрутити, поставити, роздрукувати. Це ніби такі дрібниці, такі моменти, які ніхто не бачить, але також велику роль вони відіграють, тому що в результаті вже ми маємо на виході вже цілісну картинку. Ну, якщо є однодумці, якщо є близькі люди за духом, то справді і гуртом, і батька легше бити. Як щодо нових надходжень у бібліотеку нашу? Нові надходження йдуть, але не можу сказати, що йдуть так інтенсивно і потужно, як раніше. Як правило, зараз джерелом поповнення бібліотечного фонду є книги, подаровані письменниками, які в нас презентують ці книги на наших заходах літературних, небайдужі жителі міста, які дарують свої колекції, свої бібліотечки. Ну і, звичайно, державна програма «Українська книга», яка надсилає по бібліотеках області і України книги українською мовою на різну тематику. Це і науково-популярні видання, і художня література, і певні наукові монографії. Але ми щомісяця ми проводимо День інформації. Це остання середа місяця після санітарного дня, де всі бажаючі можуть ознайомитися з усіма новинками, які надійшли протягом місяця у нашу бібліотеку. Ну, а хто не встигає відвідати останню середу День інформації, то ми відбираємо найкращі видання, які надійшли, робимо аналіз, пишемо анотації і виставляємо на наш сайт у рубрику «Нові надходження». Зрозуміло. Я вам дуже вдячна за те, що ви до нас прийшли, за те, що ви з нами поділилися своїми планами, проанонсували всі заходи. Я думаю, що по кожному окремо ми ще будемо зустрічатися або з вами, або з безпосередніми учасниками, письменниками книги «Фест» і взагалі презентації різних книг. Тому я вам гарно дякую, бажаю вам успішності проведення усіх цих заходів, до яких ви долучилися, в організації яких берете участь, і бажаю вам, щоб у вас, як в організаторів, не було в жодному разі форс-мажорних ситуацій. Дякую. До нас приходила Євгенія Напуда, завідувач відділу обслуговування Закарпатської обласної наукової універсальної бібліотеки імені Федора Потушняка. Продовжуйте прокидатися з програмою «Ранок на тисі».